На сайті Смілянської міської ради нагадують, що йде процес формування громадської ради. За рішенням ініціативної групи по формуванню нового складу громради, на 3 березня 2022 року вже заплановано проведення установчих зборів. Для того, щоб стати учасником цих зборів, представників громадських, релігійних, благодійних організацій, професійних спілок та їх об'єднань, творчих спілок, асоціацій, організацій роботодавців, засобів масової інформації міста Сміли просять подати до ініціативної групи заяву в довільній формі, підписану уповноваженою особою керівного органу Інституту громадянського суспільства. Термін для подачі пакету документів відведений до 31 січня 2022 року. Повний перелік документів, які потрібно зібрати, можна побачити на сайті Смілянської міської ради у розділі «Громадська рада». Заяви Інституту громадянського суспільства та делегованого ним представника подаються у паперовому або електронному вигляді. Відповідальна особа – Олександр Головченко. Його контакти ви бачите на своєму екрані.